Оркестр «Квіти і сльози радості» у Василькові на Київщині зустрічали бійців із зони АТО. Це військові зведеного добровольчого загону повітряних сил. Вони воювали в Авдіївці на Донеччині та прикривали північну частину Донецького аеропорту. Так зустрічають бійців на плацу у військовій частині. Бійці від такого прийому не приховують сліз. Анжеліка Бондар із сином зустрічає свого чоловіка Богдана, командира загону. Каже, весь цей час жила телефонними дзвінками. Чекали цілу вічність. 44 дні вони там знаходилися, якщо не враховувати навчань. Рано і ввечері обов'язково контрольний дзвонок, скажімо так. Обов'язково живий. Саме головне – почути привіт, спитати, як справи. Справи завжди були в нього. Все було добре. Це саме головне було, щоб почути, що живий, здоровий і все. Сам Богдан Бондар розповідає, обстрілювали їх щодня. Особливо бойовики полюбляють неділі та свята. Дні страшні всі. Дні страшні всі. Постоянна бомбіжка. І все, як відбувається в кіно. Починається обстріл. Серйозний обстріл. І з 10 утра до 15 часов плотний артилерійський обстріл нашої позиції. Плотний. Так, щоб не вийти, не вдохнути, нічого. Ну, потім більш-менш передишка, ми швидко всі в укритті, хто вже куди мог. А це наймолодші бійці загону Володимир і Юрій. Вони – добровольці. Володимира відмовляли воювати і батьки, і керівництво частини. Але хлопець таки пішов. Відбув на Донбасі дві ротації. На передовій відсвяткував свій день народження. Пачку печення дали і святкували. 8 октября свій день народження там відпразнував. Під салютами. Біля Донецького аеропорту на передовій весь час були. Висота «Зеніт». Да. Хлопець ДШК, я ДШК і командир танку був. Самі ПВОшники вчилися на місці. От. Два дні в учебці вони були, мене відправили так, без учебки. Ну, всьому навчились там. Всьому там вчились. 18 мін в день. Зранку, в обід і ввечері. Бувало таке, що по декілька годин міни падали. У мене бліндаж наді мною склався. 120-ї міни розбила бліндаж. Ну, живі, слава Богу. З рідними та близькими бійці побудуть 10 днів. Потім знову на передову. Наталка Калінка, Микола Чеботарьов, Перший національний.